В річці Латореці місцеві жителі виявили небезпечну знахідку – бобра, що, вочевидь, лежить у воді вже не перший день. Тварина мертва і, за словами перехожих, знаходиться в річці вже декілька днів. За цей час вже почала розкладатись. Тим часом поряд, нічого не підозрюючи, купаються люди, серед них і маленькі діти. Звичайно, що то інформація така неприємна. Ну, ми як приїжджі приїхали зі Львова. Дякую за інформацію, що попередили. Діти б'ють, купаються. Щоб дізнатися, яку загрозу несе мертва тварина у річці і хто має її звідти прибрати, наша знімальна група звернулася до працівників санітарної служби. Не на камеру нам сказали, що це не їх компетенція і направили в управління водного господарства. Тож пішли за цією адресою. Тут перед нами люб'язно закрили двері і пояснили, за ділянку, де знаходиться мертвий бобер, не відповідають, тож забирати його не зобов'язані. Зато несе відповідальність органи самоврядування. От є тут сказано, звертайтеся в комунальне підприємство ремонтно-будівельне управління. Тут вони, в них є, що вони виконують, які і за що відповідають. Отже, відповідальне РБУ. Тож ми зв'язалися із начальником управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому. Я їду туди зараз, коли якоря стану. Поясніть мені, де то, щоб я побачив, звідти зразу дам команду директору, щоб там прийняли рішення. Можливо, ми також під'їдемо і вже вам покажемо на місці. Та будемо дивитися, як мертвого бобра виймав. Так, можливо, ви позвоните своїм людям, і ми вже це зафіксуємо на камеру, що його забрали, щоб люди не переживали. То така неприваблива картинка. Як ви то бачите? Щоб переконатися, що обіцянку виконали, ми знову відправились туди, де побачили мертву тварину. Однак знайшли її на тому ж місці. Скільки ще труп тварини лежатиме у воді і до яких наслідків це може призвести, питання залишається відкритим.